Минулої доби бойовики 13 разів відкривали вогонь по українських позиціях. Гатило з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів. Поблизу Маріуполя ворожі снайпери обладнали позиції в житлових будинках окупованого селища. Вогонь ведуть майже цілодобово. По цьому димарю прилетіла куля снайпера. Тоді з пацанами якраз сиділи, вечеряли, таке готували. Тільки дзиньк. Ця позиція українських військових – одна з найближчих до ворога на Маріупольському напрямку. Звідси до противника кілька кілометрів. Бійці кажуть, на такій відстані ворожий снайпер значно небезпечніший, ніж навіть обстріл з важкого озброєння. Можуть сидіти по півдня на одному місці. Взагалі не руху, не шороху не зробити. Аби не отримати підступної кулі, військовим доводиться пильнувати за ворогом цілодобово. Деякі позиції ворожих снайперів вже визначили і добре знають, звідки може прилетіти. Це жилий сектор, криші будівель на краю села. Звідти працюють. Бійці розповіли, що часто дають відсіч. Кошмарять, знаєте, перевіряють. Зразу відповідка в нас пішла. Ну, я з пулемета навалив. З СПГ, АГС буває криє, буває прилітають скрутки, ну, міни ось старі. Чаще всього відповідаємо, коли йде більш прицільний вогонь по нашим позиціям, тобто конкретно заб'ють або бойниці, або десь починають там підвалювати бліндаж, тоді відповідаємо. Проте ані підступні дії ворога, ані щільність обстрілів не змусять, запевняють військовослужбовці, ні на крок відступити. Кажуть, готові до будь-якого сценарію. Наталя Дєдова, Артем Попов, Дмитро Кузьминський, інформаційна програма «Дзеркало».